Вітаю! Розглянемо зміну агрегатних станів речовини на прикладі льоду. Зверни увагу на предмети, необхідні для досліду. Термометр – прилад для вимірювання температури. Пальник будемо використовувати, щоб збільшувати температуру та віддавати речовині певну кількість теплоти, що приведе до зміни агрегатного стану речовини. Лід, а потім воду й пар будемо використовувати для візуалізації динаміки молекул при змінах агрегатних станів – твердий, рідкий, газоподібний. Відмінно. Тепер можна розпочати експеримент. Вмикаємо пальник. При температурі 0 градусів за Цельсієм відбувається перехід із твердого стану в рідкий. Температура певний час залишається постійною, і зовнішня енергія від пальника йде на руйнування кристалічної ґратки льоду. Потенціальна енергія взаємодії молекул зменшується, кінетична енергія збільшується. При температурі 100 градусів за Цельсієм відбувається перехід із рідкого стану у газоподібний. Температура певний час залишається постійною, і зовнішня енергія від запальника йде на збільшення кінетичної енергії молекул води. У досліді ти дізнався, що у результаті зміни агрегатних станів речовин змінюється потенціальна і кінетична енергії молекул речовини.